альбому, думаю, що однозначно в цьому році. Можливо, це буде декілька EP, або, можливо, повноцінний альбом, поки що я не знаю до кінця. А зараз якраз ми підготували просто програму, яка більш таке chill-out на ambient в цьому році. І треки більш веселі, і більш такі танцювальні. І буде, можливо, таке, навіть два альбоми або два EP, які з одного боку це буде музика ambient, з іншого боку це буде музика більше, мабуть, щось deep house, може бути deep bass, якийсь такий, щось такого плану. У нас є, як, по-перше, зараз до початку травня ми будемо виступати в Україні. В квітні, я думаю, що заїдемо, що хтось був в Білорусі заїхати на такий концерт. І плануємо десь в Європу на червень. Так, є бажання в червні з'їздити кудись в бік Іспанії, Італія, Іспанія, Португалія, кудись туди. А вже, можливо, на вересень, жовтень поїхати північніше. Германія, можливо, там якась Голландія, щось кудись в той бік. Десь поки такі плани.